Всяке затишшя в гібридній війні – тимчасове. На те вона і гібридна. Зазнавши поразки у першій сутичці, відступивши на всіх фронтах, Росія не втрачає надію приборкати Україну. 21 травня 2021 року президент України Володимир Зеленський ввів у дію ухвалене 14 травня рішення Ради національної безпеки та оборони про чергові санкції проти 138 компаній. До санкційного списку вчергове потрапила російська IT-компанія Яндекс, а також російські ЗМІ та телеканали. Маю нагадати, що ще в 2017 році міжнародна волонтерська спільнота «Інформнапал» була названа в російських пропагандистських ЗМІ похоронною командою Яндекса та «Контактів» в Україні. Пройшло вже 4 роки після нашого дослідження щодо Яндексу, але в українському суспільстві і досі точаться суперечки щодо доцільності внесення до санкційного списку даної корпорації. Тож давайте коротко згадаємо, чому Яндекс – це також зброя Кремля. Почнемо з найпростішого. Не треба ніякої конспірології, щоб довести повну залежність Яндекса від Кремля. Достатньо цілком відкритих джерел. Факти говорять самі за себе. Яндекс – товариство з обмеженою відповідальністю, 100% якого належить акціонерному товариству Яндекс НВ – Нідерланди. В акціонерному товаристві два види акцій – А і Б. Акції виду Б дають в 10 разів більше голосів, з їх допомогою управляється компанія. Ця система повинна була убезпечити компанію від рейдерських атак. Вона створилась засновниками Яндекса – Аркадієм Воложем і Ілією Сагаловичем. В ті часи Яндекс найбільшою загрозою для свого існування вважав російську державу, зластиве її милими звичками нічного грабіжника. З тих пір багато чого змінилося. Тепер Яндекс – казкова багатокорпорація, у якій російська держава – головний власник, володар ключової – золотої акції. У 2009 році Яндекс продав за 1 євро державному Сбербанку Росії одну золоту акцію, яка дає широкі повноваження щодо контролю за пакетами акцій підприємства. Починаючи з серпня 2009 року, будь-який акціонер, купивши понад 25% від статутного капіталу або голосів компанії, зобов'язаний через раду директорів запросити у Сбербанка дозвіл на володіння такою часткою. Але це ще півбіди. Головне, що найважливішу частину інфраструктури Яндекса складають Яндекс.Гроші. Ця платіжна система на 75% належить все ж тому Сбербанку Росії. В Україні вона не працює, але тільки тому, що її заблокував Нацбанк України. Якщо додати до цих вдвох важелів ще і всемогутні в Росії ФСБ, то ми отримаємо повністю слухняну і підконтрольну Кремлю корпорацію. Найкращим доказом буде доказ дією. У міру закручування гайок в Росії Яндекс все ближче зливається з Кремлем. У березні цього року по всій території Росії пройшли мітинги, скликані Навальним. Спецслужби зуміли заткнути роти друкованим ЗМІ і телевізору, але інтернет зашумів. Як відреагував Яндекс? Мовчанням. Новини про мітинги не були у видачі, а на перших позиціях – чергові послання Путіна, а також вісті про гарний врожай і прекрасну погоду. На Яндекс посипались конкретні жорсткі претензії від російських опозиціонерів, але відповідні компанії виявилися вкрай розмитими. Втім, все і так зрозуміло. Особливо, якщо згадати, що в січні 2017 року все той же Яндекс власним рішенням почав відключати гаманці опозиціонера. Але вже з 2021 року російське політичне керівництво відкрито показало всьому світу, що Яндекс – інструмент нагляду за росіянами в інтернеті. З 1 січня цього року будь-який смартфон, планшет чи ноутбук або ж навіть персональний комп'ютер, завезений на територію Росії, законодавчо зобов'язаний мати інстальованими 12 обов'язкових програм, 8 з яких – продукти Яндекс. Волонтери міжнародної спільноти «Інформнапалм» помітили, що рівно через 2 тижні після продовження Україною санкцій ще на 3 роки, російські ЗМІ повідомили, що Яндекс запустив нову нейромережу для автоматичної генерації текстів, яку назвав «Зелібоба». Доступ до мережі тимчасово закрили через 1,5 години самі розробники, прокоментувавши, що реліз вийшов нібито передчасно. Такий фальстарт можна вважати своєрідним тролінгом з боку російської IT-корпорації. Але небезпека цієї нейромережі полягає не стільки у тролінгу,
скільки в тому, що вона може значно посилити російські фабрики тролів і стати інструментом для російських фейків. Нейромережа вже вміє підбирати наступне слово в реченні і завдяки цьому писати невеликі тексти на основі декількох слів, введених користувачем. Розробники випробували нейромережу та з'ясували, що вона спроможна генерувати великі масиви правдоподібних фейкових новин. Наостанок я привідкрию певну завісу таємничості і скажу, що наша команда працює над новим ударом по кремлівським інструментам гібридної війни. Тому керівництво Яндекса і Mail.ru Group я хочу передати просто пекельний привіт.